От я б, наприклад, з вами не погодився. Мені здається, що моя таке відчуття, і знаходжу тому підтвердження, що Закарпаття все ж таки ментально не попрощалося з Європою в 45-6 році. Дивіться, безумовно, що з молоком матері воно все рівно на генному рівні воно залишилося однозначно ця ідентичність. Тобто її за 40-45 років оцього радянського дискурсу і навіть пострадянського періоду, вже в роки незалежної України, все-таки не вдалося вимити. Але давайте будемо щирими. От скажімо, якщо ми бачимо абсолютно нормою ще навіть до 2004 року, так, угорську чи словацьку чи румунську школу, то це перестає бути нормою останні роки, особливо після вже 2014 року. У мене запитання, якщо ми кажемо, що угорська школа – це проблема, отже, це проблема у держави, тому що ми вже тоді маємо можливість деякі моменти проговорювати, що у держави, наприклад, є проблеми з демократією, у держави є проблеми із дотриманням прав людини, у держави саме від держави. Адже це не питання угорської меншини, яка 1000 років тут проживає, до української держави задовго, за сотні років, так? І вона нікуди з цієї землі не виходила, так само, як і волоська, чи румунська, чи словацька, чи жидівська, єврейська, так само вона десь 16 вже століття прослідковується в цьому регіоні, чи роми, які тут так само живуть, розумієте, сотні років. Це не їхня проблема. Це їм створюють проблему, а це інше вже питання. У мене взагалі таке склалося враження, якщо, скажімо, подивитися, наскільки був резонанс після минулогорічного форуму, то відверто скажучи, він не був великий. А чому не був великий? Та тому що, розумієте, от мова, з якою вони прийшли, я не говорю, на якій мові говорили, а тобто мова дискурсу, з яким вони прийшли, мова доволі уніфікаторська. І для європейського ментального Закарпаття вона не зовсім прийнятна. Тому закарпатець спокон віків, переважно вибираючи між хлібом і видовищем, вибирав хліб, а не видовище. Розумієте, у нас на видовище ведеться добрих 10-12% людей, котрі готові бути ангажовані в будь-які радикальні, скажімо, прояви, в тому числі націоналізму, ксенофобії, расизму, якоїсь нетерпимості, мови ворожнечі. І тому воно, перепрошую, піпел не схавав. А я взагалі, знаєте, я би не хотів забагато говорити про них, тому що в мене таке порівняння, у даному випадку, цих десантних людей, експертів, десантників, котрі, фактично, знаєте, як колись біла людина приходила на Дикий Захід. От як вони відкривали для себе Дикий Захід і хотіли його, вестернізувати. Це приблизно те саме зараз ми бачимо, що приходить десант, вони дивляться на Закарпаття як щось таке недоукраїнське, котре треба зробити повністю українське. Це вже Закарпаття проходило. Розумієте? Точно таким недослов'янським його розуміли чехи в 19-му році, коли сюди прийшли. Вони так само намагалися з одного боку зрозуміти, з другого боку у історичних дискурсах демадіризувати як лише можна. Тобто присутність цього регіону в угорському контексті намагалися вимити. Угорське королівство, як таке, навіть до 18-го року намагалися часто не згадувати. Десь там якась територія, розумієте, це в термінології як Шафарика, в термінології як Носака Незабудова, терра інкогніта, терра якась там сяка, терра якась там невідома. І це робили і чехи. Це Ольбрахт, будь ласка, красивий приклад Каміла Земана, чеського комуніста, до речі, єврейського походження, з псевдонімом Іван Ольбрахт, котрий класно представляє якраз у своїх багатьох творах її як фактично забуту землю, невідому землю, але ж вона була не забута і була відома земля. Інша справа, що вона мала багато імен. Оце проблема. Це проблема завжди для уніфікаторів. До речі, те саме почало робити радянські комуністи, коли сюди прийшли в 45-46 році. Я маю на увазі так, в широкому контексті. Вони так само намагалися це вимити. Але в даному випадку, що тут йшлося? Деєвропеїзувати цей регіон. Ми подивимося, піднімемо наративи, скажімо, як представлялася історія краю в радянський період. Ви ж фактично не помітите абсолютно, воно було в складі Радянського Союзу, було в складі України, але де там було в складі Європи, де там було в складі Угорського королівства, Трансильванського князівства, під Габсбургами, розумієте, під Ягелонами, під Анжу, під Арпадами і так далі. Тобто цього всього не було. Хіба щось сильно змінилося після 91-го року? Я так і не бачу того підручника, європейського підручника з історії України, котрий би був рівно пропорційно і рівно віддалено, не заангажовано репрезентував усі абсолютно землі України, котрі в різний спосіб зайшли в Україну, в різний спосіб стали українськими, тому що, до речі, ментально. Нема питань. Наприклад, Галичина.
Класично галицька русинська земля. Але вона ментально стала українською. Це їхній вибір. Ні. Це їхній вибір. Зрештою, розумієте, гра з ідентичностями або вибір ідентичності я завжди відношу до поля індивідуальних особистостей. Тобто людина сама вибирає, ким вона себе найкраще почуває. Ким йому чи їй найкомфортніше жити з такою ідентичністю. Вони вибрали, я їх поважаю. Але розумієте, я не поважаю інше. Коли вибір більшості, вони намагаються екстраполювати на вибір меншості. І от це вже є дискримінаційна одразу складова, коли ми визначаємо щось у більших константах і щось у менших константах. Коли ми кажемо про титульність, і тут вже одразу напрошується, всі знаєте, расистська така лексема, значить титульні, домінуюча нація, домінуючий народ. Не може бути в демократичній країні таких речей. Це є неприпустимо. Це є неприпустимо, тому що не може бути і поняття національної меншини. Є етнічна спільнота, є якісь національності. Так, їх є 10, їх є 20, їх є 10 тисяч, їх є 100 тисяч, їх не є мільйони. Але вони так само є рівнопропорційні громадяни цієї держави, і вони повинні користуватися одинаковими громадянськими і національними, і релігійними своїми правами. Ми начебто все через законодавче поле пропустили, тобто ми взяли і, безумовно, у нас багато, європейське законодавство у нас є апліковане, прийняте все. Однозначно, так, ратифіковано Верховною Радою України, але в нас по-українськи воно виконується, тут інша справа, розумієте? Зрештою, за нашим законодавством, держава не визначає національності чи етнічності будь-якого громадянина України. Це особиста по закону. По закону. Так, я ж кажу, по закону. По Конституції, по закону, який діє чинне законодавство, це особиста справа. Слава Богу, в нас з паспорту забрали оцю дискримінаційну п'яту графу національність. У нас немає в паспортах. Це було в радянському паспорті. Розумієте, от вона зобов'язувала, і це була дискримінація однозначно, тому що мою маму під прізвищем Егрі Оронка Бейлівна записали українкою. Народилася в 52-му році. Хтось мені скаже, що була не українізація, ну даруйте, а що тоді було? От що в нас є інше, це те, що держава часто потурає так званим громадським активістам чи громадським різним форумам, котрі хочуть дуже сильно уніфікувати українське суспільство. Вони не можуть зрозуміти, що Україна – це, знаєте, мозаїка з окраїн різних країв, а інакше ще перефразовуємо земель. І ці землі мають свою ідентичність, ці землі мають свою історію, мають свою пам'ять, мають свій культурний код. Кожна. Чернігівщина, Сіверщина, Надніпрянщина, розумієте, Полісся, Галичина, Буковина, Крим, Слобожанщина, Закарпаття. Україна і мала успадкувати не лише території, але й ці менталітети, ці ідентичності, розумієте, цю історичну пам'ять, а не зараз робити, скажімо, такі уніфікаторські кроки до того, щоб ціною глорифікації одних місць пам'яті, а це особливо яких націоналістичного дискурсу, пов'язаного з визвольним шляхом, питань нема. Я абсолютно не ставлю під сумнів цю жертовність і цей героїзм великої частини українського народу, котрий свідомо віддавав себе за боротьбу за Україну. Але не можна лише цей дискурс підтримувати, і от ціною глорифікації цього дискурсу, так, іти до забуття інших історичних місць. Тобто, такого не може бути, це неприйнятно. Якщо це країна демократична, і вона хоче дотримуватися якихось, скажімо, європейських, нормальних, більш-менш процедурних, навіть я буду казати так, не якихось ментальних, а чисто процедурних, проформених на законодавчому рівні норм, котрі вона пролонгувала в себе, так? Європейських. Так, безумовно. То вона повинна це робити. Оце головне, я говорю.